Завдяки вам б'ється серце моєї країни. З таким гаслом посіла третє місце у конкурсі плакатів. Дівчина, яка вже є у нашій студії, це Тетяна Адаменко. Отож, категорія «Найкраще гасло» у конкурсі плакатів «Країна сама себе не зробить» від громадської організації «Центр спільних дій у Києві». Отож, Тетяна Адаменко, лікарка лабораторної діагностики, художниця-аматорка. Але, знаєте, Таню, дивлячись на ті ваші роботи, не можна сказати, що ви аматорка, бо вони виконані дуже професійно, дуже гарно і влучно. Що найголовніше і найважливіше зараз для нас усіх? Отож, виставка плакатів. Все почалося взагалі з того, що я побачила в лютому дядечку від Дніпроводоканалу, який вилазив з люка. І він був такий звичний дядечка, неголений, похмурий, суворий. І коли я на нього подивилася, я зрозуміла, що війна, ситуація, як в тому анекдоті, ужас, ну не ужас, ужас, ужас. І з цього народилася ідея зробити плакат подяки. Я переймалася, чи варто взагалі, це кінець лютого, березень, чи варто взагалі таким займатися, чи може якимись більш практичними речами. Але коли я склала тривожний чемоданчик, я вже не знала, які речі практичні, а малювання мене завжди заспокоювало. І я не знала, чи потрібно це комусь. Я показала подрузі Ірині, і вона сказала, навіть якщо 10 людей це побачить, це вже буде важливо для них знати, що їхню роботу цінують. Я виклала плакат, я отримала схвальні відгуки від друзів, його почали репостити, це було дуже приємно. І потім я почала малювати інші плакати. Дякую мирним професіям, бо є професії, які пропонують, в яких вже закладений героїзм в самій професії. Це наші військові, це ДСНСники, поліцейські, екстремальна медицина. Всі, про кого знімають серіали в прайм-тайм, показують. Журналісти бойові. А про комунальників серіалу я ще не бачила. І ця професія, яка не передбачає героїзму, але ось почалося повномасштабне вторгнення, і раптом мирні професії теж набули героїчних якостей. Ви знаєте, Тань, мені здається, що взагалі нас зараз вся Україна дуже героїчно і виглядає, і стоїть, і тримається. І навіть серед тих от людей, які десь, може, не так десь залучені в якісь професії, але все одно вони настільки себе внутрішньо тримають і допомагають своїм родичам, чи сусідам, чи близьким навіть. І це вже велика справа, тому що тут можна сказати, що це якийсь і героїзм також, тому що вистояти в такі страшні, жахливі умови в цю війну не кожному і дається. Тобто в світі такого ще мало такого було, і Україна зараз переживає складні часи, так? І ми всі розуміємо, що герой майже кожен. Ось так, тут у нас, серед нас. Ви знаєте, я прочитала історію про бухгалтера в Харкові, про відділ кадрів навіть, який під обстрілами добирався на роботу і під обстрілами вмикав сервера у березні, бо інакше вони не могли нарахувати зарплатню співробітникам. Бачили ж ці фото з Рівненщини, здається, де прибиральниця отак от несе остав ракети, яка прилетіла. Бачили ті тюльпани з Харкова, які висадили під обстрілами. Мій знайомий з Києва в березні написав, що я маю обмаль коштів, але я заплатив саме за комуналку, бо якщо комунальники виконують свої зобов'язання переді мною, то і я виконую свої зобов'язання перед ними. І якщо в мене, я чую зараз артилерійську дуель на краю квартала, але при цьому в мене в крані тепла вода. Ось. Так, звичайно. Тобто міста живуть навіть тоді, коли це майже неможливо, і коли ми бачимо, що все це відбувається у нас на наших очах, то що можна сказати? Можна сказати про те, що ми такі сильні. І подякувати один одному. Так. І ось, і цей цикл, я думала, почала думати, куди з ним податися. Мені хотілося якось допомогти теж. Спочатку, всі казали слово NFT, я намагалася, але з
в мене так нічого не вдалося. Я знайшла дуже класну спільноту в Телеграмі «Дизайн Борщ», присвячену саме українському дизайну. І там дуже кльова ініціатива була і є. Тобто, тека плакатів на різні теми, куди давали доступ всім, хто звертався, і вони могли обирати плакати для некомерційного використання, ну, ким завгодно. А це гарний матеріал для виставок, ще, сподіваюся, ще вдасться провести. І Танечка, от... а скажіть, ось я от зараз якраз в тему хотіла запитати, де ці плакати зараз можна побачити? Ви ж їх виставили, і я бачила, що вони прикрашають в Києві навіть постери, так? Так, є. Вони є в Києві, це для мене дуже приємна несподіванка. Я подала плакати на конкурс «Країна сама себе не зробить». І коли я потрапила серед фіналістів, і зараз плакати фіналістів по узгодженню з міською адміністрацією прикрашають Київ. Коли мені сказали, що мої плакати показали Кличку, я просто впала на підлогу. Ви знаєте, Таня, так, справді, варті, вони того варті. Дуже, вони виглядають класно. Ну, ми зараз вже бачимо, як саме це виглядає. Будь ласка, Таня, подивіться також. Ось, ну, ще, це ще не все, ми ще далі побачимо. Побачимо ще ті плакати, які ввійшли ось в той перелік переможних. І мені дуже сподобалися і ідеї ваші, і як ви це пишете. Тому що, ось подивіться, ось, наприклад, ось цей плакат, ну якщо нам, ну ці, вони всі багато їх. Це Іван Франко. Так, будь ласка, Таня, розкажіть про них хоча б трошки. Ну, ось це плакат. Я подумала, що якщо змальовувати з когось, то варто, мабуть, з Івана Франка, бо він така людина, що він би з перших днів був би на нулі. І Ольга Кабелянська теж, хоча б він і відмовляв, думаю. А Леся Українка малювала б аналітичні статті. Оцей плакат, він дуже для мене важливий, дуже важкий. Бо я побачила, коли я побачила ті фото, я побачила живі руки, які працюють, щоб видобути істину і повернути її на світ. І це така важка і така важлива робота. От, ну, а ось саме, власне, це плакат, який в Києві. Це теж я крадькома сфотографувала наших комунальників, як вони дуже лихо на мене їздять на наших сміттєвозах. От, і це важливо. І, ну, не, ну, ось от такі от стенди встановлені. До речі, ліворуч мій улюблений плакат, там не мій, маскувальна сітка, яку плетуть руки, і вони сплітають разом Україну. Коли зусилля кожного, воно складається у щось неймовірне, чим захоплюється у всьому світі. Так, ми зараз бачимо і ті плакати, як вони розміщені, і ось тут, так. Оператори мобільного зв'язку. Я пам'ятаю цю хвилю вдячності, коли на початку війни мені Водафон і Київстар повідомили, що зв'язок безкоштовний. І ось моє ставлення до них, до повномасштабного вторгнення, ну, як усіх українців, вони знов підвищують тарифи. А тут я відчула, що це українська компанія, яка турбується про українців. І це було, ну, надзвичайне відчуття. Ну, бачите, і це дерево життя, вишивка і вишка зв'язку, бо зараз зв'язок, він лише трішечки менше важливий за воду. Угу. Ми зараз ще, мабуть, подивимось на той плакат, про який багато вже говорилося. Це вдячність нашим ППО. І ось тут він є, дуже такий, ну, плакат багатозначущий, я би так сказала. Ми бачимо ось ту мужню руку, яка тримає ракету, і ми бачимо, що міста стоять неушкоджені. Так, і ну, рука, яка перехоплює цю ворожу гидоту, це смертоносне залізяча. До речі, я ось щойно списалася з нашою волонтеркою, філологиня-волонтерка Анастасія Теплякова, вона працює в літературному Придніпров'ї.
І в неї на сторінці буде аукціон, переможцю буде надіслано файл цього плакату в гарній якості. Він завірусився інтернетом, тобто моя подруга скидає мені скрін, каже, мій улюблений телеграм-канал тебе запостив. Він називається, якщо що, всратість головного мозку. Ось, і його, ну, більш серйозно, його запостила сторінка Ліни Костенко, там більше 3000 репостів, і я показала це матусі і кажу, мама, ось бачиш, мене Ліна Костенко назвала, художницею. Я сподіваюся, в тебе вже немає заперечень. Вона сказала, є, коли ти почнеш отримувати за це гроші? Ага, я кажу, ось, мама, ну в мене ж є робота. От, Танечка, знаєте, так завжди буває. Так, серед своїх, ну, мама, я впевнена, що пишається донькою, от, і я думаю, що просто це в жартома між собою якось відбувається. Пригощайтесь чаєм, до речі. Ой, дякую. Тань, а знаєте, от, коли я дивилася на ті роботи, як ви це все пережили, показали, дуже влучно, дуже влучна ідея. Кожного разу це нова ідея, яка спрацювала для усіх, і вона стала якраз такою потрібною на сьогодні. Чи, як ви думаєте, от що ще би вам хотілося дописати, що ще хотілося би показати, який такий посил дати українцям? Не втрачати цю згуртованість, не втрачати натхнення, ще, мабуть, не забороняти українцям одному одному радіти, не вимірювати, як на іншому чудовому плакаті, здається, це Грехов, не вимірювати широту посмішки. Хай ми всі робимо те, що можемо, а якщо нічого не можемо і просто лежимо, то не картаємо себе за це і бути до себе трохи добрішими. Бо я бачу, що люди, які роблять, вони вигорають, бо вони не вміють вчасно зупинитися і якось зекономити власні сили. Тобто електроенергію легше економити, чим власні сили. Ну, наприклад, я тій же Анастасії, я і третій тиждень не можу віддати подарунок їй на день народження, тому що вона весь час десь гасає по справах. Ну так, зараз люди багато на себе беруть, і справді не вистачає часу, і тим більше зараз же хочеться зробити максимум, звісно. Так, так зараз склалося. Тань, з приводу ось цієї виставки, скільки було учасників, з яких міст, чи щось вам відомо про саме про ту виставку плакатів, яка в Києві вона була? Ну, ця виставка фіналістів, здається, десь 20 плакатів було подано 300 з чимось з усієї України. Я познайомилася з авторкою іншої плакати, вона із Вінниці, переможець з Кривого Рогу, це було дуже приємно. І зараз ця виставка, вона мандрує музеями по всій країні. Зараз, здається, у Черкаському художньому музеї під назвою «Країна сама не себе не зробить». В Дніпрі можна було подивитися в галереї «Артсвіт» невеличку виставку. От, ну і наживо в Києві. І наживо в Києві, там є ці всі фіналісти, так, скільки там робіт, кожен вже подавав декілька, так? Скільки ви подавали робіт? Ну, здається, 6 робіт. В мене був дуже хотілося мені, щоб він пройшов. В мене був Шевченко з пакетом для собаки. У нього була такса біля ніг і підпис, бо в нього лапки. І хештег «Невідомі цитати класиків». Чому? Бо я знаю, що кияни навіть під обстрілами, чи там, собаку треба вигулювати, ну, майже в будь-яких обставинах. Так, як би там не і було. І вони прибирали навіть у таких обставинах. Тому, ну, якщо це можна робити під обстрілами, це можна робити завжди, і ніхто не може бути аж такий великий, щоб за собакою своїм не прибирати. Ой, Таня, і ви мені помітили от такі дрібнички. Це взагалі така талановита, та ви, мабуть, дівчина, що так помічаєте усе, і навіть ті моменти, на які, можливо, не всі би зразу звернули увагу. Так, ми це помічаємо, і для нас це дуже добре, приємно. Кожного дня так бачимо щось, але ви їх фіксуєте, ви показуєте, і це все треба зробити коротко, ємно, і щоб це було зрозуміло для усіх. Ну, дуже приємно. Ну, в нас дуже багато традиція плакату.
І сучасні майстри, такі як Максим Паленко, Олександр Грехов, Микита Титов, вони ж дуже ну, і надихають, і стимулюють, і показують так, як, ну, як треба. Ось виставка «Герц» зараз в будинку архітектора, там декілька робот Максима Паленка. Я пам'ятаю, що він, наприклад, в нього є цикл «Герб міста», він малює, цей герб якимось чином вбиває Путіна. І після першого серйозного обстрілу Дніпра я побачила, як він намалював герб Дніпра, який вбиває Путіна, так що в нього аж зуби летять. І це було певне емоційне полегшення. Зараз ми всі відчуваємо приблизно одне і те саме. Хвилюємося за своїх рідних, вдячні ЗСУ і робимо, що можемо. Ну, це не так уже важко підсумувати. Танечка, ну наостанок хочеться все ж почути побажання для українців від вас. Справді, людина, яка змогла ну, все це зафіксувати, показати і на майбутнє залишити після себе такі дуже короткі, але такі ємні і потрібні для нас усіх слова вдячності. Це те, що від вас. Ми вже побачили на плакатах, ну а зараз хочеться почути побажання для українців. Ну, просто ви молодці, продовжуйте. Як зараз те, що було в Британії 40-х років, повторюється у нас. Ми keep calm and і продовжуємо робити те саме. І бережіть себе і вживайте вітаміни, все, що я можу сказати. Ну, так, прохолодна пора року, вже зима скоро. Ага, ну, на жаль, війна не відміняє інших проблем, тому, дійсно, бережіть себе. Ой, ще можна сказати? Будь ласка, будь ласка. Оновіть щеплення від правця, від стовбняка. Оновіть. Це дуже корисно. І взагалі передивіться свій лист щеплень і запитайте у сімейного лікаря, а що б варто оновити. Угу. Моя подруга це зробила і сказала, я що б не робили, я залишуся здоровою. Ось. Ну, так, ну ви як лікарка також, окрім художниці, ще і займаєтесь і медициною також, то дуже дякуємо за такі влучні побажання зараз, тому що і холода, і те, що ми зараз усі переживаємо, все це якось накладається одне на одне, і здоров'я, це перше, мабуть, що треба зараз зберегти. Ну, і здоров'я, і почуття гумору, і взагалі свій стан емоційний, і все це потрібно слідкувати. І це дуже добре, що ви сьогодні ще й про це сказали. Танечка, дуже дякуємо вам, дякуємо, що прийшли до нашої студії. Сподіваємось, більше людей побачать ці чудові плакати, які вже є у Києві, які прикрашають нашу столицю, і можна подивитися і почитати, і справді подивитися і послухати. І навіть, і коли ми це все чуємо і бачимо один від одного, ми розуміємо, що ми таки сильна нація, і ми тримаємося. Дякуємо дуже, Танечка, вам. Чекатимемо у нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.